21 березня, 21:30, кремлівські фашисти прилетіли і скинули бомбу. В цих квартирах люди були, це був вечір. В цих квартирах, хто був, то стались живі, просто поранені були. Це де ці під'їзди не пострадали. І та страдається, а тут всі, хто був, то всі мертві. В квартирі залишався син. Ждемось, розбирають, не знаю. Чи він встиг вискочить, може він десь поранений, може він там залишився. Я не можу цього сказати, не знаю. Місяць зв'язку з ним немає.